Під час брифінгу щодо результатів засідання Ради оборони Сумської області начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх наголосив на ключових питаннях – безпека та підготовка до осінньо-зимового періоду. Зважаючи на те, що напередодні нового опалювального сезону ворог відновив масовані ракетні обстріли енергетичної інфраструктури України. Сьогодні відбулись заходи, присвячені завершальному періоду підготовки до осінньо-зимового періоду, функціонування систем водо, енерго, газо, постачання. Тобто був період літній, осінній почався, були поставлені завдання щодо підготовки всіх мереж, які б забезпечили життєдіяльність, життєзабезпечення нашого регіону. Були заслуховані відповідні оператори, керівники водо, енерго, електрозабезпечення наших всіх міст і в цілому регіону. Рада оборони області прийняла відповідні рішення з метою остаточного завершення заходів підготовчого періоду і переходом на роботу, функціонування всіх наших систем життєзабезпечення в умовах зимового періоду. Залишилось нам провести ще навчання з всіми структурами життєзабезпечення, енерго, вода. Тим самим вже переконаємось, що і особовий склад, і техніка, і запаси, які мали бути створені, вони готові для роботи в цей непростий період. На засіданні обговорили можливості покращення системи оборони Сумщини, особливо протиповітряної. За словами Володимира Артюха, в області формують відповідні частини, у які здійснюється поставка техніки, обладнаної відповідною зброєю. На наше прохання вище військове керівництво прийняло рішення щодо створення додаткових сил протиповітряної оборони. Ми формуємо відповідні частини з відповідною технікою. І час у нас обмаль. А що значить формуємо? Це поставка людей, мобілізаційних ресурсів, це поставка техніки. І приклад такої техніки ви бачите тут. Нам треба декілька десятків таких автомобілів, яких ми будемо обладнувати відповідною зброєю. Будемо екіпажі комплектувати за рахунок наших сумчан, яких треба буде ще навчити і поставити в ті місця, які найбільш загрозливі, ми так рахуємо, які можуть вплинути ці об'єкти критичної інфраструктури на стійкість нашої системи життєзабезпечення. Очільник області розповів, що сьогодні таке завдання поставлене перед територіальними центрами комплектування. Фінансування нових підрозділів буде здійснюватися як за кошти держбюджету, так і за кошти бюджету Сумської області, 70% від якого – це оборонні видатки, повідомив Володимир Артюх. Автомобілі, майно, таке як прожектори, таке як лазерні вказівки, тепловізори і інше обладнання для комплектування таких розрахунків бойових протиповітряної оборони можна подавати, і тим самим будемо сприяти нашому підсиленню потенціалу протиповітряної оборони нашого регіону. Через загрозу ракетних ударів, мінометних обстрілів, проникнення ворожих ДРГ, евакуація з 5-кілометрової зони триває. В багатьох населених пунктах прикордоння практично повністю зруйнована цивільна інфраструктура, відсутнє електро- та газопостачання. Умов для безпечної підготовки домогосподарств до опалювального сезону немає. І ми розраховуємо, що зараз осінні, як ми називаємо, осінні роботи будуть завершені, і більшість людей зроблять вибір на користь свого життя. Вони виїдуть звідси. Для того, все для цього є і фінансування для цієї категорії переселенців, і транспорт для відселення. Ми розраховуємо, що громада буде сприяти цьому, щоб виїхали люди з загрозливого місця. Для сумчан з 1 жовтня запрацюють більше 500 пунктів незламності, які забезпечені всім необхідним на випадок відключення електроенергії чи виникнення інших екстрених ситуацій. Сьогодні закінчиться завершальний період їхньої готовності. Хоча вже на сьогодні розгорнуто 42 пункти, це ДСНС розгорнуло, понад 20 поліція розгорнула. У нас в місцях постійних, де розгортається без наметів, теж багато вже діє таких пунктів, які не згорталися. Вони працювали цілий рік. Тому з 1 жовтня всі решта, понад 300, буде розгорнуто додатково, і вони запрацюють ці наші пункти незламності. На Сумщині змінили систему оповіщення. Тепер кількість сигналів повітряної тривоги значно зросла у зв'язку з тим, що джерел отримання інформації, яка впливає на рішення оповіщення населення про тривогу, стало більше. Якщо раніше це було одне джерело, національна оповіщення система, то сьогодні це 7-8, які заведені, і система працює, і вона показує свою ефективність. І було декілька застосувань ворогам авіаційних безпілотних комплексів, і люди, отримавши сигнал за 3 хвилини до прильоту, вони вийшли з цих будівель, і це було декілька разів, і залишилися живі. І таких десятки людей, які залишились живі, які вийшли з тої будівлі, куди був здійснений прильот безпілотних ударних комплексів. Як запевнив очільник обласної військової адміністрації, на цьому не зупиняються. Окрім організаційних заходів, систему покращують технічно. В планах на наступний рік – удосконалення автоматизованого оповіщення в Сумській області. Благодійники, компанія Mondelez Україна і їх фонд «Благомай» отримують подяки від медиків Сумської обласної клінічної лікарні. Це їх стараннями клініка тепер має новітнє обладнання для урологічного і відділення екстреної медичної допомоги. Наша компанія послідовно продовжує підтримувати місцеві громади, в яких ми живемо і ведемо бізнес. Сьогодні ми розширюємо нашу підтримку українських закладів охорони здоров'я, передаючи це обладнання для Сумської обласної лікарні. І ми впевнені, що воно дуже допоможе лікарям у їхній повсякденній, надзвичайно важливій праці з порятунку життя та здоров'я пацієнтів. Загальна сума, яку ми витратили на цю допомогу, майже 4 мільйони гривень. І ці гроші – це благодійні пожертви, відповідно, які були направлені на покращення життя і спроможності лікарні для громади міста Суми. Все обладнання нове, професійне і, відповідно, відповідає фаху тих спеціалістів, які працюють в цій лікарні. Директор обласної клініки Володимир Горох говорить, для лікарні це непересічна подія. Підтримка під час війни неоціненна. Це нові можливості для лікарів і пацієнтів. Я можу сказати одне. Настільки це вагомо, настільки це суттєво і значимо для нас, для наших можливостей, я думаю, без перебільшення це важко переоцінити. Тому що з перших днів і після деокупації, і до сьогоднішнього дня матеріально-технічна база закладу в частині лікувальної діагностичної апаратури, обладнання, та й не тільки, а і медикаментів, витратних матеріалів, перев'язувальних матеріалів, медичного, лікарського обладнання, ну, я вам скажу, десь відсотків на 70, 60, 70 – це завдяки благодійним організаціям. Один апарат вже встановлено в урологічному відділенні. Це обладнання нового покоління вже слугує пацієнтам при хірургічних втручаннях. Це електрохірургічне обладнання, яке допомагає під час ендоскопічних операцій, так і під час відкритих операцій надійно зупиняти кровотечу під час операції, ну і виконувати деякі маніпуляції під час операції, які допомагають в малоінвазивній хірургії, так скажемо. Другий апарат встановили у відділенні екстреної медичної допомоги і вже по повній діагностують пацієнтів, використовуючи всі види ендоскопічних досліджень. Це розширює спектр діагностичних можливостей, значно скорочує проміжок, тривалість процедури і точність постановки діагнозу. В цьому апараті також є функція віртуальної хромоскопії, що дозволяє виявляти неоплазії, онкологічні процеси на ранніх стадіях розвитку. Такий кабінет єдиний в області, працює цілодобово. Тут проводять як планові діагностичні дослідження, так і ургентні. Адже пацієнти з ургентною патологією потребують більш швидкого та точного встановлення діагнозу. І, що немаловажно, в деяких випадках вони потребують більш екстреної ендоскопічної допомоги, як видалення сторонніх тіл або дихальних шляхів, чи то стравоходу, а також ендоскопічного гемостазу під час гострих шлунково-кишкових кровотеч. І це дійсно великий внесок благодійників, пояснює директор клініки Володимир Горох. Це дійсно унікально, тому що це перше таке діагностичне обладнання, відеосистема 3 в 1. Це, як уже ми говорили, бронхоскопія, це легені бронхи, це гастроскопія, це шлунок і це колоноскопія, це кишковик. Те, що ми є ургентним закладом, те, що сьогодні відділення екстреної невідкладної медичної допомоги сьогодні визнано одним із кращих в Україні. За кількістю спеціалізованих кабінетів, діагностики, за певною логістикою. І це так і є. І якраз ми і розмістили цей комплекс в цьому відділенні екстреної невідкладної медичної допомоги. Це перше. Те, що ми працюємо 24/7, це теж дійсно реалії. Ми змушені тримати цілодобовий пост. З цим новітнім обладнанням додався ще один великий плюс – медикаментозний сон. Дослідження за міжнародними стандартами. Ми дійшли до теми обов'язкового медикаментозного сну. Тобто все це під наркозом проводиться, коли є час, є можливості в лікаря повністю обстежити кожний куточок шлунку, кишковика, чи тонкого кишковика, чи бронхів, взяти, якщо треба, на цікавій ділянці тканину, біопсію провести на обстеження і, відповідно, дуже суттєво і правильно вийти на діагноз. За статистикою, 90% людей бояться йти на обстеження. Всі види ендоскопічних досліджень, як не крути, не з приємних. Але відтягувати, затягувати візит до лікаря – злочин проти самого себе. Тим більше варіантів, куди і до кого візитувати, чимало. Я можу порадити одне – хвилюватись за своє здоров'я. Є можливість, а сьогодні, як би ми не говорили, є можливість. Найдіть свого лікаря. Так і є. Можливість електронного направлення і звернутися до того лікаря, до якого б ти хотів. А це імідж лікаря, який створює його дії, справи, його досвід і будь-якій лікарні. І ви ж дивіться, можливість не пишуть вже в яку лікарню до того ж уролога, до любого уролога в Україні. Хто б що не розказував, добивається. І сьогодні почалась боротьба за фору, реально. Сьогодні ринок медичних послуг. І дійсно гроші за пацієнтом, а це можливості. А пацієнт більше не піде до лікаря, до якого пішов і немає результату, а ще як пішов до іншого і є результат, то тоді імідж другого лікаря чи другої установи, він буде витребований, як я сказав, будуть заклади з якістю, з доступністю, з повагою до хворих і з можливостями для себе діагностувати і для хворих діагностувати і пролікувати. Така позиція Сумської обласної кластерної лікарні. Боротьба за пацієнта триває, рівно як і за статус лідера в наданні медичних послуг. На Сумщині волонтерський штаб «Українська команда» продовжує системну підтримку населення у прикордонних територіальних громадах. На цей раз гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів отримала Миколаївська громада. Ця ініціатива є однією із багатьох проєктів «Української команди» з метою підтримки малозабезпечених громадян під час війни. Волонтерський штаб «Українська команда» щоденно отримує запити різного роду від територіальних громад Сумщини. І це не лише речі, одежа чи продукти харчування, це, власне, ближче до зими вже і питання по генераторам, питання по речам, які забезпечать стабільне проходження зимового періоду. Тому ми Власне, допомагаємо постійно громадам, тим більше тим громадам, які знаходяться під обстрілами, громади на прикордонні. І сьогодні ми привезли допомогу в Миколаївську громаду. До кінця цього місяця ми плануємо ще Білопілля допомогти, в Юноківську громаду. Тобто ця допомога є постійною. І, власне, я дякую людям за їх ініціативність, я дякую людям за те, що вони цей складний період часу для всієї Сумщини, для всієї України залишаються і на своїх місцях, залишаються в своїх домівках і різним способом, але наближають перемогу, яка однозначно буде. За весь час повномасштабного вторгнення понад 200 тисяч військових та цивільних по всій країні отримали допомогу від української команди, загальна вартість якої становить 250 мільйонів гривень. Для підтримки вразливих верств населення, за словами волонтерів, залучені усі можливі ресурси та налагоджена співпраця з міжнародними партнерами. У всій нації, у всього народу зараз одна місія. Ті, хто можуть, захищають країну на фронті, хто допомагає в тилу або в територіальній обороні, або займається волонтерською діяльністю. І зараз якраз волонтерський штаб української команди черговий раз на нашу рідну прикордонну Сумщину направив благодійну допомогу у вигляді продуктових наборів, інших речей, які мають допомогти мешканцям прикордонних громад. Миколаївська громада теж, так би мовити, неподалік від кордону, триматися, тримати опір, триматися у всіх складних умовах. Тому максимальна допомога прикордонній Сумщині – це дуже важливо, на мій погляд. Особливо зараз, коли, скажімо так, приймаються дуже такі непрості рішення. От, я маю на увазі, якщо ще буде прийнято рішення і заберуть відрахування від зарплат військових, які йшли на, скажімо, бюджети місцевих громад, а вони ж утримували тих же військових, то це ще ускладнить життя нашої прикордонної Сумщини. Хоч і Міністерство реінтеграції 28 листопада вилучило Миколаївську ОТГ Сумського району з переліку громад, де тривають бойові дії, небезпека через близьке сусідство з ворогом нікуди не зникла, говорять місцеві. Живе громада тяжко, тому що ми знаходимося безпосередньо на кордоні, наші границя ОТГ якраз підходить до кордонів Російської Федерації. Тому і обстріли кожноденні, і ті села, які знаходяться ближче до кордону, взагалі туди важко проїхати. Та і сама доставка затрудняється, тому що саме по собі люди бояться туди їхати. Навіть от ми доставляли там якісь продуктові пакети, набори, і теж їдеш, і це все з ризиком, тому що і дрони ворожі літають постійно. Тому допомагати ми стараємося, тому що люди, можна сказати, не покинуті, але в такому тяжкому стані знаходяться, особливо ті території, там є Струбине, там до Кондратівки, теж Хатінська, Кровне. Кровне хоч і трошки далі, але постійно через Кровне і снаряди летять, і все, що завгодно. Попри наявну небезпеку, у приміщенні сільського клубу часто збираються місцеві жителі і по мірі своїх можливостей стараються допомагати нашим військовим. За власні кошти закуповують матеріали і плетуть маскувальні сітки. Збирають кошти, продукти харчування, які спрямовують на допомогу Збройним силам України. Ми працюємо із самих перших днів війни. Працюємо для наших хлопців, для наших військових. Вже на сьогоднішній день ми зв'язали 105-ту сітку. Допомагаємо, як можемо, з самих перших днів. Спрямовується і на Бахмут, і Донецький напрямок, і Запоріжжя. куди потрібно, телефонують, відправляємо усім. Попри всі труднощі, які українській державі доводиться сьогодні долати, вражає згуртованість, патріотизм та небайдужість українців. Важко переоцінити роль волонтерської діяльності в умовах, коли на нашу землю прийшла війна. Тому українська команда і надалі планує розширення ініціатив задля своєчасної та ефективної підтримки тих, хто її потребує. Правоохоронці Охтирщини застерігають громадян бути обачними під час купівлі-продажу товарів через мережу інтернет. До чергової частини Охтирського райвідділу поліції звернувся 60-річний чоловік, який повідомив, що став жертвою шахраїв. Знайшов об'яву на сайті, що продається автомобіль Renault Kangoo дуже дешево. Мене це зацікавило. Я позвонив продавцю. І всю інформацію, яку він мені розказав, мені сподобалося, я вирішив купити цей автомобіль. Коли ми говорили, він пообіцяв мені доставити той автомобіль своїм ходом до міста, де я проживаю. І попросив передоплату за доставку 4000 гривень, на що я був згоден, і я йому переслав ті гроші. Але він не виходив на контакт, і машину він мені не доставив. Тобто він просто, я перевів гроші, а зділка не вийшла. Звертаємося до громадян із застереженням бути максимально пильними під час здійснення купівлі або продажу товарів через мережу інтернет. Завжди критично ставтесь до привабливих пропозицій з максимально низькими цінами на товар. Сплачуйте за покупки лише після того, як отримали та оглянули товар. А якщо продавець намагається пришвидшити внесення вами предоплати, у тому числі обіцяючи шалені знижки, відмовтеся від купівлі. Адже це можуть бути шахраї. За даним фактом поліцейські відкрили кримінальне провадження за статтею «Шахрайство» Кримінального кодексу України.